З'явіўся чалавек, пасланы ад Бога. Імя яго было Ян. Ён прыйшоў, каб засведчыць пра святло, каб падрыхтаваць для Господа дасканалы народ. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Сёння маем вялікую ўрачыстасць нараджэння святого Яна Хрысціцеля. Віншую ўсіх вас з гэтым святам і всіх нас, нашай краіны, вернікаў, бо і молімся за іменіннікаў, іменінніц, Ян, Яніна, ласкі Божай, з гэтага вялікага, магутнага святога, предтечу, папярэдніка Єсуса Христа, Яна Хрысціцеля, над Іорданам, які закликав народи, падрыхтуйце дарогу для Господа. І, шановныя, молимся, схиляем чоло перед нашими дорогими померлыми, молимся, за всіх померлих, особливо, хто быў, насіў імя Ян, Яніна, наших, може, бацькоў, родзічаў, братоў, сясцёр. Божа, дзякуем Табе за іх жыццёвую дарогу, дзе мы таксама карысталіся іх дапамогаю, словам і жыццём. І просім Божай міласэрнасці для Віталія, сёння гадавіна пасля смерці, в інтэнцыі святой памяці Антона, Ядвігі, Галіны, Наталлі, Григорія, Алесю, Валерія, Марию, Віктора, Тамару, Марию, Геннадія, Віктора, Яна, Валентина, Ядвігу, Владимира, Марию, Юзефа, Катерину, Станіслава і Аллу. Перапросім Бога за наші грахи, каб мы могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога. Няхай змілуецца над нами Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахи, давядзе нас да жыцця вечнага. Не змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. А на землі спокій, людям доброї волі. Хвалим Тебе, прославляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Тебе, Теля великой хвалы, а не Божа Владара, Божа Ой
вийшов всемогутний, неодинородный, Єзу Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сине Отца, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами, який береш на себе и свету, прими моление наше. Праворучайца, милуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, и Ты наивысший, Єзу Христе, Духом Святым, хвале Бога Отца. Молимся. Добрий Боже, Ти послав святого Яна Хрестителя, как подрихтовал Твой люд до прища Христа Пана. Одари Твой костел радостью Святым Духу и накируй души всех верников на шлях збавления и спокою. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить, єдності Духа Святого, Бог празднуще веки вечные. Читання книги пророка Исаии. Слухайте пеня выспы, прислухайтеся вы, далекие народы. Пан покликал меня з лоня мати, знутра ее позвал, назвал мое имя. Зрабил в усны мои острый меч, сховал меня у тени своей руки, зрабил меня выбранной стрелой, сховал меня у своим колчане и сказал мне: ты слуга мой, Израиль, у Тебе я прославлюся. А я отказал. Даремно я намагаўся, марно и на пустое тратил свою силу, але закон мой у Пана, узнагорода моя у Бога майго. А теперь, кажа Пан, які стварыў мяне аж у долоне маці свой сваім, каб вярнуў для яго Якуба, сабраў для яго Израиль. И я прославился в очах Пана, а мой Бог стал моей силой. И Он сказал: того мало, каб ты был слугой моим, каб обновил потомство Якуба, каб вернул решту Израиля. Я зраблю тебе святлом народов, каб избавление мое досягнуло аж до краю земли. Это слово. Дякую. Славлю Тебе, Пане, бо єсу до нас створений. Славлю Тебе, Пане, бо єсу до нас створений. Пане, Ти випробував мене і познав,
Ты ведаешь, коли я саджуся і устаю. Далек розумієш мої думки, ідуть і відпочиваю ти со мною. І усі мої шляхи відомі я тобі. Славлю тебе, Пане, бо я судом створений. Бо ти створив моє нутро і виткав мене в полоні моєї маті. Славлю тебе, бо я судом створений. Зівосні справи твоє. Славлю тебе, Пане, бо я судом створений. Ты добре ведаешь мою душу, не были схованы тебе мои кости. Коли у темницы меня створали, я сотканы был в глубине земли. Славлю тебе, Пане, бо я судом створений. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Павел сказаў: Бог прызначыў айцом нашым Давіда каралём, пра якога і сказаў, засведчыўшы: Я знайшоў Давіда, сына Єсея, мужа па сэрцу майму, які выканаў усе жаданні мае, з ягонага патомства паводле абяцанняў. Бог вывеў для Ізраіля збаўцу Езуса. Перад ягоным прыйсцем Ян прапаведаваў хрост пакаяння усяму ізраільскаму народу. Пад канец сваёй дзейнасці Ян сказаў: Я не з'яўляюся тым, ім вы лічыце мяне, але вось за мною ідзе той, каму я не варты развязаць сандалі на нагах. Браты, сыны роду Абрагама, і тыя з вас, хто баіцца Бога, нам паслана слова збаўлення гэтага. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты, дитятка, пророком найвищого будеш названа, бо пойдеш перед Паном подрыхтовать шляхи Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аминь. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Альжбеце надышоў час нарадзіць. Яна нарадзіла сына. Пачулі суседкі і сваякі яе, то пан праявіў да яе такую вялікую міласэрнасць і радаваліся разам з ёю. А 8-й дзень прыйшлі абразаць дзіця і хацелі назваць яго імем бацькі ягонага Захарыем. Але маці ягоная сказала ў адказ: Не, але будзе названы Янам. Казалі ёй: Няма нікого з сям'і яе, каго б называлі такім імем.
Питалися на мігах у бацькі ягонага, як бы хацеў назваць яго. Ён папрасіў таблічку і напісаў: Ян, імя яго. Все здзівіліся. Гэты момант адразу адкрыліся вусны ягоныя і развязаўся язык ягоны. І ён загаварыў, праслаўляючы Бога. Всіх їхніх суседзяў ахапіў страх. І расказвалі яны пра ўсё гэта па ўсёй горнай краіне Юдэй. Те, хто чуў, разважалі пра ўсё гэта в сэрцах сваіх і казалі: Што ж гэта будзе за дзіця? Бо рука Пана была з ім. А дзіця расло і ўзмацнялася духам, і заставалася на пустыні да дня з'яўлення свайго перад Ізраілем. Гэта слова Пана. Няхай слово Євангелія знімуть страхи. Хвала Єсусу Христу. Шановні, со святом и радости Божьего благословения именинникам, именинницам, про заступництво так могутного святого Яна Хрестителя. И все мы черпаем з этих безмежных божских добротов, это океану Божьей любови, наши маленькие сердце, эту Божию добрыню и ласку. Дякуючи святой імши, дякуючи сакраменту хресту, Ян Хреститель Бог хрестив, і ми охрещені, і дякуючи нашій вірі. Тому сьогодні ми разом з усім нашим народом, народами світу, відзначаємо це свято, справді предтечу того, який подрихтував дорогу Христу. Бо Він закликав народ свій, і всіх, хто йшли, приходили в Єрусалим на святи з усіх сторонків тогочасного, як ми називаємо, світу, басейну, регіону. І Ян Хреститель закликав всіх: кайтесь, покутуйте, перепрошайте Бога. Бо тільки так ми можемо поєднатися з Ним. Тобто, пробачайте ближньому, і Господь пробачить вам. Любите ближнього, і отримаєте так само небесну любов. І так Він рихтував дорогу для Христа. Слухали це і апостоли будучі, учні Єсуса. Слухали батьки, діти, яких з часом так само стали християнами, послідовниками Єсуса. І сьогодні ми повинні закранути таких дві речі цієї урочистості для свого такого духовного становлення і підмацування у вірі. По-перше, поглядіть чуд. Архангел звістує, звертається до Захарії, що твоя жонка зачне народити сина. Не довірив Захарію. Як сказати, спрочався з анgelом, торгувався. Як, що? Став німим, будеш німий. І Захарій не ведав, як довго. Об'явлення йому було в святині. Коли він вийшов до алтаря окаджування, це виконується раз в періоді часу, і вийшов, і до людей не мог уже привітати, розвітатися, показував на мігах, що я доходжу.
Людзі зразумелі, што ён меў аб'яўленне. І так застаўся немы аж да нараджэння, амаль год, 9 месяцаў. Эліжбета в гэтым часе хавалася ад людзей, бо ў старасці стала в благословленым стане. Хавалася ад людзей. І паглядзіце, веставанне Багародзіцы. Адкуль Маці Божая даведалася, што Эліжбета в благословленым стане? Архангел Габрыіл сказаў: «Сваячка твоя ўжо на 6 месяцы». Багародзіца пасля звеставання збіраецца, едзе ў горную краіну і паслугоўвае Эліжбеце на працягу 3 месяцаў да нараджэння Яна Хрысціцеля. І чуем гэты эпізод, як развязваецца язык Захарыі, Ян яму на імя. Паглядзіце, які цуд. Захарый не мог размаўляць немы. Эліжбета, Захарый, раз так, то якія кантакты з людзьмі дома? Абмежаваўся. Эліжбета сціснялася, тоже, можна сказаць, закрылася дома. Вось гэтыя месяцы, іх былі, як мы папросту называем, дні разважанняў, малітвы, рэкалекцыі. Божая ласка, якая наведала іх дом. І калі Багародзіца завітала в яе дом, мы чытаем, які вокліч быў Эліжбеты. Адкуль мне тая ласка, што маці майго Бога прыйшла да мяне? Паглядзіце, якія ж супадзенні і цуды. І вось гэты момант, бо Багародзіца прысутнічала пры тым моманце нараджэння Яна Хрысціцеля, і 8-го дня, калі Захарый прамовіў, Багародзіца была побач. Як жа важна. Тут паглядзіце другое, што хачу падкрэсліць, для нашых маладых сем'яў, маладажонаў, нашых дзяцей і внукаў дарослых. Нас, як толькі выходзяць замуж, женяцца, дзесь едуць, ла-ла-ла, все. А тут прыклад быць ціхасці з Богам. Тым больш, калі зачатае дзіця. Як важна, каб муж і жонка былі сапраўды разам, дзякавалі Богу, прасілі Бога благаславлення на дарогу жыцця свайго і будучага нараджэння дзіцяці, як Захарый і Эліжбета. Яны добра зразумелі, што ласка Божая іх наведала, асвяціла. Яны ўсе гэтыя месяцы, Захарый не выходзіць, бо немы, Эліжбета сцісняецца не выходзіць да людзей, і яны сваёй сямейным сваім крузе, яны моляцца, яны разважаюць, яны дзякуюць Богу. І паглядзіце, які квет Ян Хрысціцель, іх сын. Таму, шаноўныя, сённяшняе свята – гэта вялікі Божий дар. Каб в наших маладых сем'яў Маці Божая наведавала сваёй прысутнасцю малітвы, набажэнствы, вера, традыцыі, захаваць традыцыі нашых продкаў, традыцыю веры, каталіцкасці, любові Бога і бліжняга. І вось тут гэта фундамент, на якім
можна побачити будучиню, бо будучиня в Богу. Не в чоловіку, бо ще ми потребуємо допомоги Божої. А коли одразу довіряємо Богу, це велика ласка. Тому поглядіть, яка була вірність Захарії. На мігах показував, дайте напишу, типа, Ян йому ім'я. Елжбета не ніяке інше ім'я, тільки Ян. Довір Богу. Захарій зрозумів, що прощався з аньолом, а не мів. Елжбета зрозуміла, що в своїх годах зачать дитя – це Божий знак. І Богородиця, яка навідує, поклич Елжбети, «Откуль мне гэтая радость і ласка?» Ось вам, шановний, акцент віри, який золотою нитью, сплетенням єднається з нашим щоденним життям, битом, терпіннями, потом, слезьми, радостью, але духовно веде нас, освячає і допомагає. Тому дякую вам, що в сьогоднішнє свято ми можемо помолитися, просити гэтага могутного святого заступництва перед Богом за наші молоді сім'ї, за наших молодих батьків, щоб вони зрозуміли і справді втікали об допомозі до Бога. Це вельми важливо. Тому нехай наша молитва буде не тільки за іменинників і іменинниць, але й за наші молоді сім'ї. Святий Ян Хрестителю, заступися, допоможи, щоб радость новонароджених дітей була Богом благословлена і щирими батьками, які їх проведуть в життя з Божим благословенням і опекою Богородиці. Амин. Вірую в одиного Бога, Отця Всемогутнього, і життя вічного. Означаючи урочистость народження святого Яна Хрестителя, просим Бога об ласках для всього Костьолу, Білорусі і світу.
Молимся за біскупу і святого і до Христа. Я прошу. Молимся за все человечество, чтоб оно доживалося. Молимся розыск для всього нашого народу. Тебе просим. Молимся за батьків і вихователів, щоб вони словом і вчинками здоровували молодь для життя з Богом. Тебе просим. Молимся за нас самих, молитвою і устремлением. Мирих та Тебе просим. Молимся за всіх іменинників і іменинниць, ласки Божої, і за молодые сім'ї. Святий Ян Хрестителю, опікуйся, натхняй, дай смелости в визнаванні віри. Тебе просим. Всемогутний Боже, вислухай наші покорні молитви і розпали в нас прагу святості. Раз Христа, Пана нашого. Амин. Благословленный Ты, Пане Боже, Святого Богу, Тобі, став для нас хлебом життя. Благословленный Ты, Боже, Тобі. Благословенный Ты, Пане Боже, Святого Богу, Ти стала для нас. Ой, благословленный Ты, Боже. Прими нас, Господи, с Тобою. Молитеся, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. На прославление и хвалу дня своего, а так само на користь нам. Небесный Отче, мы приносим на Твой алтарах вярные дары, шановуючи народження Яна Хрестителя, який предказав і обвящив прище Збавце світу, який живе і владарич на веки вечные. Пан з вами, вгору серцем. Подякуєм Пану Богу нашому. Заправди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, щоб ми завсюди і всюди Тобі дякували, Пане святий Ойча, всемогутний вічний Боже, праз Христа Пана нашого. Ми прославляємо Твою велич, якою Ти з'явив Яні Хрестителю, найбільшим серед народжених від жінчини. Ти його вибрав і освятив, щоб він подрихтував дорогу Христу. Ян, яще во влоні матці, зрадувався присутності Збавці, а його народження принесло радость многим. Він один із усіх пророків показав людям ягнеця, того,
хто бере на себе грахи світу. Я нахрестив того, хто встановив сакрамент хресту водою, якая праз гэта атрымала моц освячення, а проливши власную кров, дав найпригажейшее свідчення об Христе. Тому з анёлами на небе мы прославляем Тебе, Божа, на землі, разом з ними скликаючи. Ти святий, святий Бог, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на выше. Благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Заправди, Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крови маёй, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Гэта великая таямница веры. Признаем Твое воскрешение, такаем, вспоминаючи смерть и воскресение Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Божа, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, розсіяний по всім світі, досконал його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, бішкупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним, єдності з Найсвятейшою Богородицей Панною Марією,
со святым Юзефом Яеобранником, со святыми апостолами, со святым Яном Хрестителем, святыми Симоном Апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларусі і всіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Божа Ойча Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Дай нам сегодня и отпусти нам провину, як и мы отпускаем виноватым, и не уводь нас в спокусу. Просим Тебе, Божа, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дни наши, нашему народу Белоруссии, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливой надеи и пришестя Збавце нашего Єсуса Христа по Твоем. Пане Єсу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его спокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Так великую врачистость передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Гэта ягнец Божий, вось той, який бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа нехай заховає нас на життя вічне.
Кров Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Дякуючи сердечній милосердності нашого Бога, навідав нас у сход з вишині. Молимся. Всемогутний Боже, свято народження святого Яна Хрестителя, Ти умацовав нас на гостиня небесного ягняці і наповнив святою радостю. Зроби, каб ми все глибей спознавали, що Христос, якого Ян предказав, з'являється криницею нашого одрадження. Раз Христа Пана нашого.
Няхай буде похвалений. Amen. Наш небесный. Kyrie eleison. Chryście, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie, Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca Jedyny Boża, Serca Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, Serca Jezusa w obłonie Dziewy Matki, Duchem Świętym stworzone, Serca Jezusa со Словом Божьим istotno zjednane, Serca Jezusa bezmierznej wieliczy, Serca Jezusa świętynia Boga, Serca Jezusa sialiba najwyższego, Serca Jezusa domie Bożej, brama nieba, Serca Jezusa полемнеючее вогнище милости, Сердце Иисуса справедливости и любови скарбница, Сердце Иисуса добрыни и любови полное, Сердце Иисуса всех цнотов глубиня бездонная, Сердце Иисуса всялякой хвалы найдостойнейшее, Сердце Иисуса володари з'єднанням всіх серців, Сердце Иисуса, в яким все скарби мудрости и умелости, Сердце Иисуса, в яким вся полнота божства, Сердце Иисуса уподобание Отца Небесного, Сердце Иисуса, з повноти якого ми всі отримали, Сердце Иисуса, прага от вечных вышиняв, Сердце Иисуса, терпливое великой милосердности, Сердце Иисуса, щедрое для всех, кто до Тебе звертается, Сердце Иисуса, криниця життя і святості, Сердце Иисуса, милостивление за грехи наши, Сердце Иисуса, наполненное зневагами, Сердце Иисуса, злочинствами нашими змученное, Сердце Иисуса, послухмяное ажно до смерти, Сердце Иисуса, діда й пробитое, Сердце Иисуса, криниця всялякого сутешення, Сердце Иисуса, життя і воскрешення наше, Сердце Иисуса, супокой и поєднання наше, Сердце Иисуса, живая вяра за грехи наши, Сердце Иисуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, Сердце Иисуса, надія тих, хто в Тебе помирає, Сердце Иисуса, радость усіх святих, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу,
Баранку Божий, який береш на себе грахи світу. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу. Єзу тихий, покорний серцем. Молимся, всемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшего Сина Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй им в имя Сына Своего, Иисуса Христа, який з Тобою живе и владарить на веки вечные. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоего алтаря. Що не кожний з нас щиро віддається на святейшому серцю Твоєму, щоб ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласковейший, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але и сынам блудным, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково чи праз незгоду отлучився от Тебе. Приведи их до пристанку правды и единства веры, как хутко настала одна учарня и один пастырь. Одари костел Твой беспечной свободою, дай всем народам спокой и сгоду, зраби, каб на всей земли от краю до краю один взносився голос. Молитва об беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Ойче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что выявлялось в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и Он заставался верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была Его внутренним святлом, походнею добрыни и справедливости для людей розних віровизнанняв, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам был ойцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь свое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо только тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі.
якую зношу да Цябе з надзеяй, што ў хуткім часе ён будзе ўключаны ў лік Тваіх святых. Амен. Святы Арханёле Михале, молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей. Заховай нас справу Твоей милосердности, каб ми неспинно згадуючи таямницу нашого збавлення, достоїлися тримать плен раз Христа Пана нашого. Дякую вам, святий, Паврачиста святого Яна Хрестителя. Нехай добрий Бог знагородить. Доброго вечора вам. Хвала Єсусу Христу. Помолимся, ангел панський, за помер і за всіх, хто носив ім'я Ян і Яніна. Ангел панський звеставав Панне Марії,
Дякую за співи. Ну тільки смілей співайте. Не бойтесь. Ну. Файно. Так. Куда идете, пилигримку? Дай Боже. Счастливо.